Сьогодні день велосипедиста. Бельгія, Данія, Швеція та навіть Італія. Усі ці країни все частіше відмовляються від авто на користь велоспорту. Як в Україні змінюється велосипедна інфраструктура, знає наша Наталія Чинталян. Двоколісний друг, який ніколи не зрадить і завжди готовий вирушити у мандрівку. Мова йде саме про велосипед. 3 червня святкують Всесвітній день велосипедиста. Започаткували цей день 12 квітня 2018 року, саме з ініціативи ООН. Вже в 4 роки я сів на звичайний велосипед і катався, десь стрибав зі сходів, десь пробував різко тормозити. І в 15 років я побачив в інтернеті BMX. Закохався і сказав батькам, що хочу займатися BMX-ом. Але цілий рік мені забороняли. Поки не дійшло діло до того, що було день народження, я зібрав половину коштів на нього і попросив у батьків другу половину і сказав, все, робіть все, що завгодно, але я буду займатися BMX-ом. Так і сталося, як планувалося. Майже 10 років Максим закоханий у велоспорт, велопаркінг, у першу чергу за свободу рухів. Велосипеди дуже поширені у країнах Європи, а саме Нідерландах та Данії. В Україні велоспорт не такий популярний, та головна проблема – це велосипедні доріжки, які зустрічаються дуже рідко. Трюки більше люблю виконувати на спеціальних майданчиках, скейт-парках, яких, на жаль, дуже мало у Києві. І інколи приходиться виїжджати на місто, у міську середу. Можна сприймати мій вид спорту як мою творчість, якою я хочу ще сказати місту та оточуючим. Фахівці кажуть, за 1-2 роки можливо освоїти повністю базу трюків, як дітям, так і дорослим. Саме через те, що влада не розвиває культуру велоспорту, хлопці зрозуміли, що прийшов час створювати велосуспільство для майбутніх спортсменів. А саме BMX-школу. Про неї розповідає президент Федерації велосипедистів Андрій. У нас є як групові, так і індивідуальні заняття. Не всім дітям підходить такі, наприклад, групове заняття, тому що це складний вид спорту і дуже травмоопасний. Треба індивідуально підходити. Потім, якщо дитина готова, то брати її в групу, щоб вона займалася. Хоча це питання індивідуальне. Велосипед він захоплює, і людина, яка вже сіла на нього, вже не зможе жити звичайним життям. У сучасному світі діджиталізації тенденції молоді взагалі не про спорт. А от велодруг – це прекрасний мотиватор. Зараз кожен може взяти в оренду велосипед і кататися у своє задоволення. Оренда велосипеда зараз коштує від 100 гривень до 150, залежить від велосипеда. В будні дні в нас проходять акції, по ціні однієї години ви катаєтеся 2 години. Велоспорт – це не просто спорт, це ціла культура, яка допомагає людині залишатися в тонусі. Гірські, спортивні – вибір знайдеться для кожного. Наталія Чинталян, Антон Кривобок, Правда тут лайф. Друзі, дякую, що були з нами. Обов'язково не забудьте підписатися на наш YouTube-канал «Правда тут», аби не пропустити жодного нашого ефіру і переглянути, і згадати круті-круті моменти, які були з нами у цій ранковій студії. We'll be right back.